З ім'ям Аллаха Всемилостивого, Милостивого, звертаюсь до керівників релігійних громад Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим, кримських татар, вимушених переселенців та мусульман України в цілому, з приводу можливого російського вторгнення на материкову частину України. В ці непрості для нашого народу, для України в цілому часи ми просимо у Всевишнього Аллаха стійкості, богобоязливості, правдивості у всіх наших намірах, словах та справах. Враховуючи складну ситуацію в нашій країні та на політичній арені, враховуючи, що мечеті – це дома Всевишнього, в яких збираються люди, щоб отримувати підтримку як духовну, так і фізичну. Рекомендуємо всім главам громад створити ініціативні групи, уповноважити їх на проведення організаційних робіт. В кожній громаді на випадок раптового вторгнення Росії повинна бути уповноважена особа, яка буде відповідати за бомбосховище або укриття, якщо такі є в наявності. Зокрема, вони є в мечеті Аму в Києві. Потрібно заздалегідь підготувати ці бомбосховища, забезпечити їх водою, запасом продуктів, засобами гігієни та першої медичної допомоги, елементарним інвентарем, щоб деякий період можна було готувати їжу в якихось польових умовах, на подвір'ї і так далі. Бажано розробити план дій для всієї громади на випадок бойових дій, термінової евакуації, продумати питання транспорту для сімей, в яких немає автівок. Сім'ям потрібно мати в доступному місці тривожні рюкзаки з документами, водою, речами першої необхідності. При цьому потрібно зберігати спокій, тому що ми знаємо, все в руках Всевишнього. Нічого не відбувається без його волі. Ми не бажаємо зустрічі з ворогом, не бажаємо пролиття крові. Але борг кожного мусульманина – захищати своє життя, свою сім'ю та честь, своє майно та землю. Той, хто буде це робити і загине, він загине згідно достовірним хадісам на шляху Всевишнього. Нехай Аллах убереже всіх нас від війни та дасть нам силу, мужність та перемогу, якщо війна неминуча. Амінь.